Вони кажуть, що робили добру справу. На Київщині міліція виявила підпільний цех з розбирання старих авто. Троє чоловіків викрадали старенькі машини, які були залишені їх власниками без нагляду на вулицях. На території приватного цеху працівники міліції виявили купу автозапчастин до більше ніж 100 автомобілів радянського виробництва, технічні паспорти і державні номерні знаки. Наразі підозрювані особи затримані та доставлені до Іванківського райвідділу міліції. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років з конфіскацією майна. Викрадачі ж кажуть, що робили добру справу і навіть просять винагороду замість покарання. Я чекаю від ГАІ премії, яку що за такого корча мені дадуть, що розберу його, якусь премію. Дані автомобілі були незаконно угнані з території Київської та Житомирської областей.